небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатану и інших злих духов, які нас Богу душу, снують по світі нам. Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Сторонка 30. Бог милосердный, Он крича нас и спасывая милости час, как наши души стали чистей, иди лучшей, и Господь почуй, Боже, лаской душу радуй, на Божьем месте и в Божий час. Иисус чакает нас, Он оборонит нас от беды, благословит наши труды, слезы осушит с моих очей. Иди лучшей, и голос Твой почуй, Боже, лаской душу радуй, на Божьем месте и в Божий час. Иисус чакает нас. Евхаристии, слышно нас, иди насустрач, ён зваться наш, выбор из вечной темы нашей. Иди лучшей, пресвятый, и голос Твой почуй, Боже, лаской душу радуй, на Божьем месте и в Божий час. Иисус чакает нас. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка нашого Пана Ісуса Христа, любов Бога Отця, єдність Духа Святого, нехай будуть з усіма вами. И с Духом Твоим. Дорогі, всім привітання, 18-ю звичайну неділю. Сьогодні так само, апроч того, що неділя, то ще всі францишканці означають урочистість Матці Божої Аньольської. Это такая капличка, можно сказать, маленький костелик недалеко от Сирии, где святый Францишек почув голос Бога, який закликав його до молитви. Эта каплиця приналежала тоді аббатству Бенедиктинов и была майже знищена. Святий Францишек своими руками будував эту каплицю. І так само вона сталася таким першим домом
для братов. Święty Franciszek tak samo tam, w tej świątyni Matki Bożej Anielskiej pomył, переходячи od czasowego życia do wiecznego, narodzając się na niebo. Тому сьогодні во всіх францишканських костьолах відзначається урочистість Матері Божої Anielskiej. Эту каплицу костел это назвал Францишек парцюнку, это значит таким невеличким кавалочком, да, потому что она была вельми невеликая, сегодня над ее збудована великая базилика Матери Божої Anielskiej, а эта святыня маленькая стоит в середине. И во всех костелах на просьбу святого Францишка тады, когда Францишек попросил папу об том, как на просьбу Иисуса попросил, как каждый, кто наведает эту каплицу Матери Божої Anielskiej, отримал полный отпуск от всех каров за грехи. Францишек пришел до папы, папа дозволил на это. И позднее так само наступные черговые папы расширали этот дозвол на спочатку на все францишканские костелы, позднее на все парафиальные костелы. Сегодня на все францишканских костелах, на все парафиальных костелах можно отримать отпуск под звичайными умовами. Сегодня почуем так само слово Евангелия, які относятся до размножения хлеба. Это размножение, оно имело место шмат годов тому назад, але в первую чергу мы до его сегодня можем относиться как до хлеба и до життя вечное. И этим хлебом для нас является Иисус Христос. Потому с довером сегодня молимся за нашу парафию, молимся за нашу Украину, что напередодні президентских выборов, просячи Бога, как Его воля исполнилась, как справедливость и спокой запановали в общем свете. Готовы могли годно сегодня молиться и просить Бога за наши грехи. Споведаемся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что страшил я древний, думкою, словом, ушинком и занятиями. Моя вина, вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, для Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный и отпустивший нам грехи, доведет нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вершині Богу, А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владарь небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане, Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету,
моління наше, які святіш праворушайся, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим, у хвалі Бога Отця. Амінь. Молимся. Подтримывай, Пане, Твоих верных и дары вечной добрыною Тых, кто признает Тебе Створителем и Пана, одновидательное им житье, и заховай обновленной проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и благодатью едности Духа Святого, Бог празднующий веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан Бог: «Сосмакли, усі йдіться до Бога, і ви, які маєте сребра, ідіть. Ідіть, купляйте без сребра і без плати за вино і молоко. Навошто ви одважуєте сребра за тое, що не есть хлебом, а працю свою за тое, чим нельзя насититься? Слухайте уважливо мене і споживайте добро. Нехай душа ваша натешится духом. Схилите ухо свое и придите до меня. Послухайте, и жить будет душа ваша. И дам вам заповедь вечный, неизменные ласки для долины». Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. ці пірослід, ці голод, ці гаряча, ці небезпека, ці меч. Над усім гэтым ми атрымоўваем поўную перамогу праз таго, хто палюбіў нас. Бо я перакананы, што ні смерць, ні жыццё, ні анёлы, ні ўлады,
ні цяперашні, ні будуче, ні сили, ні вишиня, ні глибиня, ні інше якоє створення, ніж може оглушити нас від любові Божої, яка є у Христі Єсусі, Пані нашому. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Вийшовши з човна, Єсус убачив великий натовп людей і злітався над ними і оздоровив хворих. Коли ж настав вечір, ягоні учні подошли до його і сказали: «Пустынное место это и година уже поздняя. Отпусти народ, как яны пошли в вёски и купили ежи себе». Єсус сказав їм: «Не треба їм їсти, ви дайте їм їсти». Яны ж кажуть йому: «У нас тут тільки 5 хлібів і 2 риби». І він сказав: «Принесите їх мені сюди». Після він загадав народу сісти на траву, узяв 5 хлібів і 2 риби, поглядів на небо, благословив і, поламавши, дав хліб учням, а учні народу. И ели все, насытились. Из кавалков, что засталися, собрали 12 полных кошов. А тых, кто ел, было около 5000 человек, не лічачи женщин и детей. Это слово Бога. Дорогі сестри і брати, сьогоднішнє Боже Слово, яке ми чуємо, дотичить хліба, дотичить так само любові Христа. Як святий Павел говорить у листі до Римлянам: «Хто научить нас від любові Христа?» І, звісно, це питання про любов Христа и жадание быть по-сапраўднаму з ім, мне здаецца, што з'яўляецца найбольш істотным у хрысціянстве. І, канешне, чалавек, Божае стварэнне, розныя патрэбы, розныя жаданні, прагненні. В іншым месцы ў Евангелії Святого Яна, якого сьогодні не чуем, Ісус питається у людей,
які прийшли до Його, чуючи про те, що Він розмножає хліб, каже їм: ви шукаєте мене для хліба, ви шукаєте мене для того, щоб насытить свои желудки. Сьогодні до Єзуса чуємо, як приходить велике множество людей. І Єзус перше, що робить, оздоровляє їх хворих. Єзус лечить. Єзус дає надію. Єзус дає можливість ще раз осенсувати своє життя. Але це можливо тільки у любові Христа, справді. Інакше це буде простим шуканням хліба, простим шуканням споживання. І Святий Павел говорить: хто обучить вас нещастя, ці пройдет, ці переросте, ці голод, ці галеча, ці небезпека, ці меч. Несколько десятков годов тому назад у Японии было место такая история одной девушки, которая заняла первое место в конкурсе пригожости, была сапраўды пригожим человеком, пригожей девчиной. И так здарылася, что праз некалькі месяцаў яна заўважыла на сваёй скуры змены, зразумела, што гэта праказа, і ўсё тое, што да гэтай пары мела у такім сэнсе сваю прыгажосць, поспех, кар'еру, ўсё перестало иметь сенс, но зруйновано. И, конечно, она была дезолирована от своей семьи, от своих детей, и трапила притулок, монастырь, где им опековались сестры. И позднее с этой девушкой такие, такое интервью проводится эти свята. И она каже, что «Ой, я не могу зараз тебе бачить с вашим, потому что хвороба настолько проснулась на дверь, что я стратила зрок. Але я ведаю, что ты пригожий. Я стратила свою семью, я стратила своих детей, мужа, але я знайшла Бога, який пригожий. Які пригожі у кожному чоловіку. І гэта дае мне силы. Гэта дае мне силы не тратить надею. И вось эта девушка, не глядячи на то, что все стратила, что мела, знайшла Бога. Святий Павел у своем листе, так само звертаючись до римлянам, каже, что ничто не может отлучить нас от любові Христа. Человек, хтось сказав, що коли чоловік глядить на світ праз сльози, то глядить глибей. Коли до чоловіка докранається некое нещастя, некое, може, недохоп, заспокоєння некої потреби, чоловік глядить глибей. Чоловік починає розважати глибей. Чоловік починає шукати глибей. Тады, менавіта, коли відчуває нейку потребу, коли відчуває нейкий недохоп. І гэта люди, які прийшли до Єзуса, тому що відчували недохоп. Хтось відчував недохоп здоров'я, хтось так само відчував недохоп хліба. Єзус, задовольняючи їх потребу, показує менавіта на собі, хто являється тим, хто знаходиться на першому місці. Праз Його, праз Його любов. Ён може змінити чоловіка.
тое, што глыбейшае, тое, што мае сапраўдны сэнс у жыцці чалавека. І, канешне, зараз таксама апошнія тыдні, месяцы разважаем над тым, што для нас лепшае, што для нас больш каштоўнае. І гэта датычыць таксама і гэтых падзей, якія хутка адбудуцца, выбараў прэзідэнта. Мы таксама разважаем у сваіх сэрцах, што для нас лепшае, што для нас, для нашага народа, для нашых дзяцей, для нашых унукаў будзе лепш. І сапраўды тут варта заўсёды кіравацца любоўю Хрыста. Сапраўды заўсёды варта глядзець глыбей, варта глядзець праз прызму любові Божай. І, канешне, кожны з нас мае права зрабіць выбар так, як лічыць патрэбным. Але няхай гэта будзе выбар сапраўды у любові Божай, з адказнасцю, з глыбінай. Езус мае магчымасць наталіць нашыя патрэбы. Езус мае магчымасць наталіць патрэбы нашага сэрца. І сапраўды гэтым хлебам, які дае жыццё вечнае, з'яўляецца Ён сам. Хлебам, які дае надзею. Таму няхай сённяшняе Божае Слово дазволіць нам адказаць на одно важное питание. Для чего я шукаю Иисуса Христа? Для чего Он мне необходим? Ці для того, как прилипнуть до Ягоної любові, ці для яких інших методів, часових, матеріальних, можливо, ще інших. Нехай Ён сам допоможе нам адказаць на гэта істотнае пытанне, якое датычыць жыцця кожнага хрысціяна. Навошта мне Ісус Христос? Навошта у маім жыцці Бог? Ён адыгрывае роль. Няхай Ён будзе для нас хлебам жыцця, няхай Ён будзе для нас надзеяй на сапраўднае шчасце, якое падрыхтаваў для кожнага чалавека ў небе. Пане Боже, благослови. Вызнаем нашу веру в одинако Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего важного и неважного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, за Отца нароженного, перед всеми веками, Бога от Бога, Святого Святого, Бога соправдного от Бога соправдного, нароженного, а не створенного, одиносутного Отцу, ради якого все сталось. И Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба, и утвердился от Духа Святого, и Девы Марии, и стал же человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтии Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо, сядет праворужайца, и снова придет в паре, судить живых и померлых, и его володарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який за Отца и Сына походит, якому разом с Отцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял праз пророка.
Бог чекає наших щирих молитв, тому посредництво Ісуса Христа вознесен до нашого небесного Отца супольные молитвы. Молимся за Святый Костел, как Он верно обвещал людям Евангелие и закликал их до наверное. Тебе просим. Молимся за нашу архидиоцезию, как захопивши верность со своим пастором, и она была верная Пану Богу. Тебе просим. Молимся за тих, хто терпить за недохопу любові, как яны спознали в своем житті безмежную любовь Бога Отца. Тебе просим. Молимся за людей, які приступили в этом году, приступять до першої святой комунії, как яны постоянно поглубляли свою верность с Иисусом Христом. Тебе просим. Молимся за нашей общины, как переставившись ребенком и праці, народ оказывал свою повагу и вдячність. Тебе просим. Молимся за нашу парафію, потребной ласки для всіх верников, здоровья, Божьего благословения. Тебе просим. Молимся за нашу Украину, Беларусь, выборов, как вспомнилось уже воля, как выбор был здесь, справедливо, спокойно, в мире. Тебе просим. Молимся за Ольгу Татарину, которая сегодня назначает юбилей. Господь, юбилей. В Божьих ласках, здоровья и опеце Мати Божией. Тебе просим. Молимся за нас, собранных, как мы умели святковать неделю, День Пана, присвячаючи наш час Богу и ближним. Тебе просим. Добрый Боже, от Тебя походит всякое добро, умацуй нашу веру, как мы были мужными вызнавцами Твоего имя, праз Христа, Пана нашего. Аминь. 15. Милосердный Боже, с ласки Твоей святые дары, мы приносим Тебе духовную охвяру, и учеников мы сами стали для Тебя вечный дар, праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан с вами. И с духом
народной Господа и справедлива, слушна и избавлена, как мы завсюди и всюди Тебе складали подяку. Пане святый Ойче, всемогутный вечный Боже, раскрыста Пана нашего, Бою злитости до грешного человечества народився с Панны Марии, про свою руку на крыже вызволил нас от вечной смерти, а про свое из мертвых повстание дал нам вечное житье. Тому за анёлами и архангелами, изучими святыми, мы обвещаем Твою хвалу, разом с ними вскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вершине, благословленный Той, кто приходит в имя Пана, осанна на вершине. Собрали Боже, Ты святый, храница всякой святости, тому едности всем костелом в первый день тыдня, коли Иисус Христос воскрес и спасал на апостолов Духа Святого, прос Христа просим Тебе, всемогутный Боже. Освяти Тебе дары росою Духа Твоего, как они стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на руки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Бягните и ешьте с этого все, бо это есть тело Мое, якое за вас будет выдано». Подобным чином по вечері взяв келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите и пейте з Его все, бо это есть келих крови Моей нового и вечного заповеду, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таємниця. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего престолования. Успоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, даруем Тебе память для життя и келих збавления. Дякуючи, что ученик нас Богными стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как учить нас,
Приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про Костюл, твой розчинений по всім світі. Удосконаляй его любові разом з Папом нашим Францишком, біскупом нашим Тадеушем і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які послують в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з цього світу, і дозволимо бачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебя, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічному, єдності з найсвятейшей Богородицей, Панной Марией, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами и всеми святыми, які с продвеку подобалися Тебе, как с ними и мы хвалили и прославляли Тебе про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Отримали ми Духа Святого, який нас учинив дітьми Божими, тому осміливаємося казати. Отче наш, который есть у небе, святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от всего злого, дай ласкаво спокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и закованы от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прииска Збавцы нашего, Иисуса Христа. От Твоего богатства и мост и хвала на веки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, или на веру Костюла Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, дарить Его супокоем и едностью, и живешь и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Ти радайся ближньому з нами, супокою. Баранку Божий, Який речь на землі, крахи світу, змілуйся над нами, Баранку Божий, який речь на землі, крахи світу, змілуйся над нами, Баранку Божий, який речь на землі, крахи світу,
Вся, хто приходить до мене, не буде відчувати голоду. І хто вірить у мене, не буде прагнути ніколи. Сторонка 20. Прославляю Тебя, Боже мой Тебе, Ты под видом хлеба, скрытый для меня. Тебе даю сердце, покоряется, прославляю величу, все сменяется. Наши почути омыляются, только слово веры тут справляются. Что сказал Сын Божий, правда вечная, слову Его веришь, слава верная. Господь славя увидел, нам выжила. Слушай, человечность, воина Твоя. Я значение сможешь жить, сделай жизнь мою, что Ты, Бог и человек, звал душу мою. Я домашняя раны не доследую, познаю глаза Тебе, Тебе верую. Дай все волей веры и надеяться, и любовь моя к Тебе, ай, жалко снится. О, сохрани смерти, она наша, хлеб живый, Божья життя. Удари мне ласки, как жизнь удари, розумом и духом разважать Тебе. Благословенный Пан, дал мне Божий життя. Благословенный Пан, аллилуйя, аллилуйя. Благословенный Пан, дал мне свято життя. Молимся. Боже наш Отче, отвлей неспынную опекой усих, кого Ты обновляешь
не отбавляй ему своей допомозе, и учи негодными вечного избавления праз Христа Пана нашего. Послухайте, я дякую великим за що добре, за молитву, за верование, за іншого інтенції, за клопот, собирання каплиці, стіл, белізни, костюмний, ну, що добро, і говорить на Христа Шепараті. Дякую тим, хто на протягом тижня допомагав вибирати територію, збирати дороги на території нашої парафії. Сьогодні, так як ми чули, віримо, 18 звичайна неділя, так само пустове урочистість Матері Божої Аньольської, Матері Божої Марцюкової. І можна отримати відпустку звичайними мовами, значить, має прив'язаності до граху, а виновника був або буде у ближайшому часі сакраменту сповіді, приступить до сакраменту сповіді, помолиться так само принамши молитвой Отче наш і віру в Бога, в яких молиться Святий Отець, Святую Комунію, і може отримати дарування усіх каров земних. Така індульгенція признана Костюлом, дякуючи Святому Францишку Осійському, і являється заступником нашей парафії. Там у нас еще больше развито, и варто скористатися тим, хто може. Те, що я казав, нужно звичайні умови для відпустку, там сповідь, вона може бути або відбита вже якийсь час тому, але чоловік не має прив'язаності до граху ніякого, або можна так само запланувати сповідь у ближайший час. І це так само дуже важливо. Костюл так само відрознює такі речі, як відпущення грахов, яке ми отримуємо під час сакраменту сповіді, покути і поєднання, але так само за ті грахи є ще кари. І ось відпуст, признаний Костюлом, то має таку можливість приймати відпуст, може бути, ці кари можуть бути даровані. Можемо подарувати відпуст або за себе самого, не за живых не может, только за себя живого. Альбо за кого-то с помером, за помером своих близких, знакомых, чуть-чуть допустим. И верно думаю, что коллег героев, например, за кого-то с померлого, то я мне что перешкоджаю еще на шляху до вечного счастья, до счастья отнимаете, лучше навіть поэтому отпуску и героев у его интенции. Так само сьогодні іменини означає, опrócza войни дня народження, то ще іменини означає одіна в нашій парафії Ружа Матері Божої Аньольської, 16-ї, там так само чисто приналежні до Ружі. На цьому тижні вівторок 4 жовтня у святого Яна Марії Віанея, пресбітера, з'являється заступником усіх проборщів. Был человеком простым, французом, не вученным, а своей такой побожностью и простыми словами сумел навернуть Жихаров, Арс, той местностью, який был проборщом, и позднее так само стал великим казначинцем и споведником. Учать, да, молитесь за православие. Учать 6 жовтня, свято перемінення Пана, це не обов'язкове свято, але в нашій такої білоруській традиції, вельми такое важное, коли хтось має можливість запрошає, сюди рішає звичайно. У суботу, 8 липня, у спомін святого Домініка, пресбітера, засновальника ордена проповедників або домініканців. На цьому тижні так само випадають перша частина п'ятниця місяця.
Далее постоянно запрошаємо молитися за нашого мостака Валеріана, який працює над внутрішнім оздобленням святині. Тобто, каже, зайшов у костюм, поглядів, каже, ну я хоч оздоблення, ще нічого не зробив. Але для того, як зробити оздоблення, то треба ще чертежі, ескізи, Божие натхнення і так далі. Це все процес, це поступово, да? Тому так, да, і буває, що прийшов, достав, намалював, да, і все. Тому тут потрібна наша молитва і наш клопот, саме такі духовні. І ще у нас проводяться трансляції кожну неділю, звичайні дні, врача понеділка. Тому запрошаємо. Але я думаю, що вже поступово можна членів приходити у костюм. Тому що життя громадське, соціальне, іде без змін, а часом буває так, що християне десь шукаємо вчитості, так ось пропустить святую душу, и этого не было. Мы это понимали, но не только коли страх, потому что есть страх заразиться. Или коли страх понимали, для нота, то ты играешь так само. Про это надо спать. Ось, так само на гэтым тыдні нашу святыню прыбіраюць парафіяне з вулицы Гарадзецкай і Гімдалка. Конечно, запрашаем за молитвы за нашу Украину, за Беларусь, чаще перед выборами президента. Сегодня вечером так само адорация Святейшего Сакраменту и Святая Мша будут оперированы в этой интенции нашей родины. Запрашаю так само важно исполнить свою громадянскую обязанность, так само почти на голосование, через выборов. Это так само наша супольная обязанность за будущее. У наступную неделю пасля Святой Мши 10 гадзін адбудзецца сустрэча для бацькоў першакамунных дзяцей. Памятаем, што запланавана наша парафія урачыстасць першай святой камуніі на 30 жніўня. Таму в сувязі з гэтым трэба ўжо нешта думаць. Час ужо так набліжаецца, лета яшчэ не праляцела, але моя мама заўсёды казала, 26 ліпеня гэта успамін святой Ганны. Ганна, Ащенна, Анна, так мама казала. Нікога не хочу расстраивать с вами, конечно, что желание так само. Здесь так и поверили, что лето наближается до завершения. Еще такая объява пошня. Национальный каритас Беларуси шукає на працю юриста. Ось уже довжий час там знайшлася одна дівчина, ось що є там незвольні з попередньої праці. І коли хтось може хотів працювати в національному каритасі, це не Місько-Могилевському, але національний знаходиться офіс, знаходиться на вулиці Абрикосової. Не на Виноградной. На Абрикосовой это район Снянки, тут недалеко Калянкада, на башне, на супротив Пикса. Ось, тому, коли хтось може веде таких, альбом сам Володя юридичним ведомі, там есть один проект, который дотичить усіх каритасу, в принципі, усіх каритасу диецезіальних. Это проект по підтримці молоді у розвитку бізнесу. Ось, там для этого проекта потрібен юрист. Ось, тому, хто цікавиться, можна до мене подвести, позвонить, писать. Я дам дальнейшую информацию героя. Всем желаю доброго дня, доброго настрою. Примите Божье благословение. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокоя Христа. Могутний
Спасибо.